атака. Бергвейн на правому фланзі. Є варіанти вже у трактовому. Пас на дальню на Сонхенміна. Він б'є головою. Дехе! Атака. Тут нема. І Бергвейн приймає м'яч. Уникнувши офсайду. Там все ж ближче був Антисака до воріт своєї команди. І який пас акуратно виконує. Потім Стівен на дальню штану. І пробиває дуже небезпечно Сон. Дехе.